плану терористичних атак виселених 4 офіцерам полку спеціального призначення Савченко та Рубан, реалізовуючи свій спільний злочинний умисел, узгодили необхідність придбання додаткового озброєння. До речі, багато в пресі говорилося про те, що не співпадав вантаж, мовляв, міни не того калібру, який був один із мінометів. Мов, справа в тому, що ці міни з другого вантажа повністю підходили для мінометів, котрі були привезені в першому вантажі – 120 мм. Для слідства цей план другого завезення зброї був надзвичайно важливим для того, щоб точно встановити, де, за допомогою кого ця зброя давалася для вчинення терористичного акту в центрі української столиці. 6 березня по 8 березня автомобіль Рубана, обладнаний спеціальним відеоспостереженням Служби безпеки України, перетнув лінію розмежування і попрямував до території окупованої Донецької області. Далі я читаю дозволений мені для оприлюднення інформацію Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Рубан приїхав КПВВ «Майорс» у напрямку міста Горлівка на вантажному автомобілі «Мерседес Спринтер» без проходження відповідних процедур огляду. На під'їзді до нульового блокпосту так званої ДНР його зустріла машина супроводу Ford AN2088EN. Після проходження нульового блокпосту автомобіль Рубана здійснив зупинку з метою передачі керування власного автотранспорту невстановленій особі чоловічої статі у військовій формі озброєної автоматом Калашникова. Рубан у свою чергу пересів автомобіль супроводу. Далі два автомобілі продовжили руху напрямку міста Донецька. Слід зазначити, що маршрут руху був прокладений через дорогу військового призначення від виїзду з населеного пункту Пантелеймонівка до в'їзду в населений пункт Спартак з ймовірною метою конспірації маршруту руху. Прибувши у місто Донецьк, автомобіль Рубана прослідував до Міністерства доходів і зборів ДНР, де його залишили на ніч. О 10:47 автомобіль прослідував до автобази вулиця Економічна, будинок 4, 11 окремого автострілецького полку, так званої ДНР, у супроті автомобіля ЗАЗ «Патріот». Знаками так званої ДНР, зброєю великого радіусу враження, міни 120 мм, стрілецької зброї АК-74, ПМ та боєприпасами, які замаскували меблями. Після цього завантаження автомобіль прослідував до Міністерства доходів і збоїв. О 14:47 розпочався рух вказаного автомобіля у напрямку міста Горлівка. Прибувши в вказаний населений пункт, автомобіль перебував за адресою вулиця Свердлова, 22А. Це третій окремий батальйон ДНР, де з 16:07 до 23:11 загрожався знову військове спорядження. Після цього продовжив рух в напрямку ПП ДНР Микитівка. Важливо сказати, що всіма трьома воєнними частинами, де завантажувався автомобіль Рубана, керують офіцери Збройних сил Російської Федерації. Полковник Щедрин Микола Олексійович, він буде потім виведений на екран. По цій адресі в Городівці військовою частиною керує полковник Бердніков Олексій Миколаївич Збройних сил Російської Федерації. Позивний Меркурій, прізвище прикриття Ткаченко. По цій адресі в місті Донецька військовій частині керує підполковник Тітов Роман Борисович, позивний Алтаєць, прізвище прикриття Демонов Збройних сил Російської Федерації. Також в зброї пізніше був знайдений упаковочний ліст військової частини, про яку керівництво тільки щойно згадував. Таким чином, ми маємо факт не тільки розробки плану, готування до вчинення державного перевороту та терористичних актів щодо мирних мешканців та посадових осіб української держави, а повну співпрацю з ватажками терористичної організації, які є ворогами української держави. Саме за їхнього сприяння, їхньою зброєю, збиралися взірвати Верховну Раду, обстріляти крупнокаліберними мінами 120-мм весь центр української столиці, і самі організатори усвідомили, що це море крові. Хаос. Саме це те, що було потрібно Захарченку, а також особам Російської Федерації, які розв'язали агресивну війну проти нашої держави. Я думаю, що зараз варто сказати лише одну фразу. 8 числа на українському КП «Майорськ»
Співпрацівники СБУ затримали автомобіль Рубана, провели санкціонований обшук, в ході якого була вилучена уся зброя та вибухові матеріали, предназначені для терористичного акту. Сам Рубан був затриманий, пізніше заарештований, чим припинено його злочинну діяльність. Прошу відео. Дякую. Включіть, будь ласка. Ух ти, яке відео. Сказали, що треба робити перерву. Ага. Перерву, я можу виключити зали відео. Підготувати довгу якість, а зараз 10 хвилин запитання від депутатів. Не треба, я кожен зараз, я кожен зараз. Перерву, перерву. Зроби 15 хвилин перерву. Всі питання, що звідти? Так, так, я запитання. Я запитання. А що за питання, де ми не бачимо нікого? Зараз, запис, запитання, де ми можемо запитати. А я не що тут питати? Хто запитав? А ну що запитав? Я, чесно говоря, нажав на кнопку, но... Хочу ще раз окремо наголосити, завдяки тому, що офіцери Збройних сил полку спеціального призначення повідомили Службу безпеки України про розроблений план терористичних атак на державного перевороту, зловмисники були впевнені, що мають в своєму розпорядженні серйозну військову потугу, яка прийме участь у запланованому ними замаху на конституційний лад в Україні та знищенню вищих посадових осіб держави та артилерійському обстріли по центру української столиці. На щастя, інших учасників організатори в зв'язку з цим не підшуковували, бо були впевнені, що вони досягли домовленості з керівництвом 8-го полку спецназу. Наразі у справі якості підозрюваного знаходиться сам Рубан, який рішенням суду арештований на 2 місяці. Сьогодні я прошу Верховну Раду дати дозвіл на притягнення до відповідальності, затримання та арешт іншого учасника змови народного депутата Савченко для того, щоб найшвидше термін до 2-3 місяців завершити слідство і передати справу до суду. Дякую вам. Отже, слово для запитання надається судовику. Прошу передати слово народному депутату Антону Геращенко. Доброго дня, шановний Юрій Віталійович. Ви знаєте, я дуже уважно передивився подання Генерального прокурора з приводу арешту та затримання Надії Савченка. Там, де розповідається про те, що готувалися нападу на Верховну Раду, густо народних депутатів, міністрів, президент і таке інше. Ну, нас вже давно всі проти, але чому ми не прості хлопці, а хлопці Верховної Ради, українці, які дозволили при такому нападі? Читаючи це, в мене з'явилася думка, що пані Савченко, вона не сповна розуму. Чи буде проведена психіатрична експертиза після того, як ми надамо дозвіл на її затримання та арешт? Дякую за запитання. Насправді, я не підтримую широкомасштабно розгорнуту кампанію оголосити Надію Савченко психіатрично нездоровою людиною. Думаю, що це лише один із методів захисту для уникнення
передбаченої законом кримінальної відповідальності. Якої з точки зору будь-який терорист, будь-якій країні світа, звичайно, має схиблений розум. Бо додуматися ввести 4-120-мм мінометри, до яких додається 60 міл з радіусом ураження 46 міл з радіусом ураження до 200 метрів, які можуть летіти на відстань до 7 кілометрів, кожен снаряд якої несе 4 кілограми вибухівки. І три таких міни можуть пробити перекриття будь-якого приміщення, будь-якого будинку, в тому числі житлових будинків в центрі української столиці, звичайно, може не зовсім звичайна людина. Але, звичайно, відповідаючи на запитання, можу сказати, переліку першочергових слідчих дій, які заплановані на сьогодні, пунктом 8 стоїть призначення судової психіатричної експертизи. Це зніме всі питання і нарешті припинить прикривати злочинний умисел і підготовку до теракту шляхом ввезення ворожої ДНР-ської зброї на територію української держави. Дякую вам, шановні колеги. Система Ради доповідається вже. Вони тут готові купити фільм. Якщо зараз фільм піде, ми завершимо питання в тісній послідовності, яка записує. Прошу підготувати фільм, який буде йти добрий якості. Будь ласка. Ровно та Савченко перетинають лінію розмежування поза контролем.
нічого не видно, нічого не чути. Thank you.
Скоро сбил, закрыто начинаешь писать.
Твій батько – головний кліпмейкер Порошенка. Юрій Вітович. Після розмови в кабінеті Рубан та Савченко відвідали полігон військової частини, де
випробу голозброю, надану терористам. Михайло покарався в Україну, що їх зробило суткло 400 тисяч. Гвинтівка калібру 12,7 мм, номер ГК-0014, є крупнокаліберною гвинтівкою, яка є нарізною вогнепальною зброєю калібру 12,7 мм та придатна до стрільби. Конструктивні особливості, якість обробки поверхні, наявність маркувальних позначень свідчать про те, що даний предмет виготовлений заводським способом. Гвинтівка калібру 12,7 мм, номер ГК-0014, не перебуває та не перебувала на озброєнні в Збройних силах України. Зазначена гвинтівка виготовляється на тимчасово непідконтрольній території Донецької області членами терористичної організації так званої ДНР. На відео із гвинтівки калібром 12,7 мм здійснює постріл один із ватажків терористичної організації ДНР Олександр Тимофєєв із позивним «Ташкент» під час випробовування новітньої розробки так званого військово-промислового комплексу «Псевдореспубліки». Спільного з Савченко злочинного плану привіз зброю із підконтрольного терориста міста Горлівка для вчинення державного перевороту та терористичних актів у місті Києві. Добротитанкового гранатомету РПГ-7 та підривачами М6, 12 прохових
57 міліметрів, масою 2,627 тисячних кілограм, душитим патрон. Міномети внутрішнім діаметром була 62 Шановні народні депутати, думаю, усі розумні люди пересвідчилися у існуючому головах змовників плані, підготовці до цього плану, вербуванні виконавців терористичного акту, співпраці з терористичними організаціями та країною-агресором, готуванні до вчинення, перерезані багатьох інших складових цього терористичного злочину. Для любителів цинічних жартів щодо депутатів або інших посадовців хочу нагадати, що все це вже було. Уже було обстріл із тяжкої зброї центрів українських міст. Уже було захоплення адміністративних державних будівель. Вже була координація з ватажками терористичних організацій, а також із Кремлем. Все це було в Криму, все це було в Донецьку, все це було в Луганську. І це зовсім не сюрреалізм. Це називається терористичний переворот у змові та на користь ворогів української держави. Фраза «хлопці просять міняйте власть» означає, що Рубан та Савченко координації з лідером ватажків терористичного управління ДНР Захарченко. Продемонстровані вам упаковочні листи означають, що і зброєю видано офіцерами Російської Федерації готували знищення керівництва української держави та масове враження мирних людей в центрі української столиці під десятками 120-мм мін тяжких мінометів, які привезли із окупованих територій. Я, шановні депутати, дійсно, як часто люблять згадувати, не маю профільної освіти. Але маю добрий досвід і знання. І знаю, що завжди, саме з такого плану, починалося повалення держави. У 1932 році в Австрії, де 130 перетягнутих в австрійську форму фашистських десантників пробували повалити австрійську державу, що закінчилось аншлюсом і мільйоном жертв Другої світової. В Криму, де зелені чоловічки захоплювали в першу чергу адміністративні будівлі, в Донецьку і Луганську, де декілька предисвітів заявили, що вони не підтримують київську хунту, Петю, як тут сказано, треба зняти, а тоді вже вони будуть з нами домовлятися. Це все було. Я фізик і знаю, вибух зверхнової зірки завжди породжує чорну діру. І в цю діру Донецьку і Луганську вже всмоктало тисячі жертв, тисячі трупів наших героїв, наших мирних людей, наших жінок і дітей. Саме такий план обстрілу Києва з крупнокаліберної зброї, вибухи і знищення, правлячи конституційних структур України, були направлені на нову величезну чорну діру для всієї України. Прошу вас дати дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання і арешт одного із організаторів, що ми її обґрунтовано підозрюємо, терористичного акту проти української держави, народного депутата Надії Савченко. Дякую за увагу. Дякую вам. Перше запитання Мосійчу, друге Мосійчу, два запитання більш не встигли. І два запитання Мосійчу, включіть мікрофон, мовки для запитання. Мосійчу, включіть мікрофон, будь ласка, Мосійчу. Юр Мосійчук, радикальна партія Олега Ляшка. У мене немає запитань по Савченко, тут якби все практично зрозуміло.
мене декілька таких питань. По-перше, Юрій Віталійович, я хотів би, щоб ви прокоментували те, що ЗМІ кажуть стосовно військового перевороту, що це ніяк не військовий переворот, чи військовий, як на вашу думку. Друге, чи зафіксовані контакти цієї групи осіб з Захарченком і російськими кураторами? І третє, якби особисте питання, там йшлось про МОНки. Багато терактів в Києві з використанням МОН відбулося. Чи відомо щось і коли буде готова і прокуратура, і Служба безпеки розповісти про замах на мене? Дякую. Дякую. Перш за все, просив би подякувати Збройним силам України і конкретно офіцерам 8-го полку спеціального призначення, які змогли зупинити фактично цей терор. Як і завжди, перед лицем зовнішнього або внутрішнього ворогу, не дивлячись на те, як він замаскований під високопосадові регалії, наші офіцери показали свою відданість українській державі. Також хотів би принагідно попросити подякувати Службі безпеки України, яка в цій безпрецедентній, не тільки в Україні, а в більшості європейських країн операції, змогла чітко зафіксувати усі дії зловмисників, встановити спецтехніку, записати на відео, супроводжувати навіть завантаження зброї зловмисниками. Все це була досконала, секретна операція, яка зараз підходить до свого фіналу. Також, пане народний депутат, прямо хочу відповісти, жодного військового заколоту в Україні не було. Була спроба двох осіб діяти на користь Російської Федерації як країни-агресора та терористичної організації ДНР, з лідером якої народний депутат Савченко безпосередньо проводила переговори, про що повідомляла вам прямо тут в залі з відео. Ви чули про те, що хлопці просять «міняйте власть». Тут в Києві «міняйте власть». Хлопці дали бойові гранати і міномети для того, щоб валити тут власть. Не там Захарченка підірвати, поки за столом з ним сиділи, а тут українську владу знищити. Ви чули також про просьбу хлопців Турчинова їм віддати, бо тому що це лічне. Думаю, що все це показує ступінь моралі, ступінь відповідальності перед українською державою, українським народом, які так часто пані Савченко використовує в своїх промовах. Для того, щоб останні підозри зняти, одну хвилину. Хочу вам, тим, хто не обізнаний з військовою справою, зачитати, що ж привезли звідти організатори. І чи дійсно це був замах тільки на депутатів, як зараз хочуть стрілки перевезти? Чи тільки на високопосадовців? Було привезено кулемет «Утьос», який пробиває броньовані машини. Припустимо, це для влади. 11 кулеметів та автоматів. Великокаліберну 12,7 гвинтівку «Топаз», яку виробляє тільки в ДНР, яка пробиває броню на величезній відстані. І 260 патронів до неї. Дві ручних протитанкові гранатомети РПГ-7В із 12 реактивними гранатами до них. Для ураження важкої броньованої техніки, в тому числі танків та особового складу в укриттях. РПГ-22, прицільна дальність 250 метрів. 6 мін 82 мм калібру, які стріляють з цих гранатометів. 4 міномети калібру 122 мм, улюблена зброя терористів ДНР. Б'є на 7 кілометрів. Розліт вражаючих елементів. Дайте можливість завершити. Елементів понад 200 метрів. Кожен снаряд несе 4 кілограми вибухівки і 3 снаряди пробувають стелю будь-якого будинку. 12 осколкових протипіхотних мін МОН-50. Дальність ураження 80 метрів. Кожна з тих міни вистить 0,7 кілограми вибухівки. 60 гранат РГД-5. Радіус враження 25 метрів. Все це мало створити, як казав Рубан, хаос на вулицях. Чим більше крові, тим краще. На сьогоднішній день достеменно встановлено з показів свідків, що зловмисники планували встановити гранатомети в Болотохановому острові або на баржі з Дніпра і обстріляти центр Києва. Як ви розумієте, неприцільно. Хто при цьому постраждав би більше? Депутати чи прості українці, які тут знаходяться, живуть, працюють? Відповідь очевидна.
Це був теракт, направлений на повалення української держави. Більше мені додати нічого. І за це має настати відповідальність. Я робив, як і ви, все, щоб Савченко вийняти з російської тюрми. Навіть якби я знав, що вона планує подібні плани, я все рівно виступав за її звільнення. Бо кожен українець не може бути ворожим в полоні. Але кожен українець, навіть якщо він герой, має відповідати за закон. По закону, за дзвінок про лживе замінування дають до 5 років. Що треба дати тим, хто нібито перевіряв пильність СБУ? Перевірили. Пильність на місці. За це передбачено найвищі міри покарання. Сукупність статей дозволяє мені просити не тільки притягнення, але і арешту. І впевнений, це принципова річ для всіх тих, для кого українська держава є найвищою цінністю і головним щитом для захисту життів мільйонів її громадян. Не в депутатах справа, хоча і в них також, а в тому, що люди без держави стають відразу мішенями для терористів, які, як ви чули на плівках, на стадіонах будемо репресірувати тисячі. Цього не буде. Цей умисел був зірваний завдяки Служби безпеки України, Збройним силам України та процесуальним керівникам прокурора. Дякую їм за їхню важливу роботу. Дякую. І я оголошую останнє запитання Іван Мельничук. І потім виступ Надії Савченко. Мельничук передає. Будь ласка, мені. Шановні колеги, ну, у мене немає запитань, так як і мого попереднього колеги виступаючого, ні до керівника Служби безпеки України, ні до Генерального прокурора України. Я просто хочу вам сказати те, що почув я. Я почув про те, що Захарченко дав добро на підтримку цього всього безладу, який мав відбуватися в Києві. І він гарантував Савченко свою підтримку у Києві при оцих заходах, які вона планувала тут здійснити. Ну, про що ми можемо ще говорити і в чому ми можемо сумніватися? Ви подивіться, що відбувається на сьогоднішній день. Сьогодні в 6-й годині ранку на метро Житомирській працівники поліції метрополітену вестибюлі затримали місцевого мешканця по фамілії Гресик, 90-го року народження, якого рубцю було виявлено та вилучено тротилову шашку вагою близько 100 грам. Пластиду 100 грам. Ми говоримо про те, що сьогодні вони вже повідомляють про замінування управління поліції на вулиці Грушевського. У наших правоохоронних органів безліч справ, безліч, будь ласка, 5 секунд, наш. Безліч роботи по виявленню оцих московських недобитків в нашій Україні, які на сьогоднішній день постаралися очолити Савченко, постарався очолити той же Михаїл Саакашвілі, на мою думку. Хай правоохоронні органи працюють, давайте їх підтримувати в усьому. Давайте знімати недоторканність з цих московських недобитків, які зайшли в Верховну Раду. Я хотів би сьогодні ще бачити реакцію лідера фракції, яка привела який дав героя України. Який героя України дав. Порошенко реакцію цінує. Літак свій давав. Ще це поговорив. Зараз поводя, як він літак відправляв. Надається народному депутату України. Савченко Надії Вікторівні, 115 хвилин. Зараз почуєш реакцію. Слушай, треба об'єднати, що...
Чи варто скласти мандат? І що це таке? Українці, це те, що дає право бути вам серед них. Це те, що дає право бути вам, чужородним, в цій гнилій ямі. Генпрокурор вам назвав, як розриваються снаряди. Страшно. Коли розписали, да? Який розльот калібра, які осколки, які травми від цього. А ви можете собі уявити, що сотні людей і тисячі це знають на собі власне. А хтось припинив тут війну, спробував, перестав красти, як обіцяв. Та ладно, що вже з тим красти? Українці зараз хочуть миру із того, з цього боку. І якби із вас хоч хтось поїхав і поговорив з українцями від заходу до сходу, то ви б зрозуміли, що єдиним злом в Україні, яке не дає миру, це є українська влада. А злом поза Україною, яке не дає миру, це є російська влада. То чим ми відрізняємося для нашого народу від нашого окупанта? Все, що зараз назвав генеральний прокурор, інкримінував мені як злочин. Були точно його дії як лідеру Майдану. У вас вийшло прийти до влади. Не вийшло в народу змінити систему. Все, що дійсно українцям потрібно, для того, щоб не було отих страшних картин, які вам зараз намалювали в політичній провокації в цьому сюрреалізмі. Я вам поясню, що зупинило. Оті чотири людини, які сидять в президії, які завжди нам роздають картини, які виводять наші голосування на ці монітори. Оті люди, які забезпечують монітори телеекранів і роблять, щоб ця рада працювала і відео зайшло. Оті люди, які знаходяться і спостерігають, як працює парламент. Оці люди, які постійно нас критикують. Оце є вашими янголами охоронцями. Не було б їх, ця б люстрація у вас була вже давно. Це явка з повинною? Українці! Явочки, да? Це явка ваша з повинною. Покарання за ваші злочини вас нас дожене. Мене налякати чимось, ви не налякаєте. Пропонуючи мені зробити, я навіть не піду. Показане відео, пару разів говорила, для запису на камеру. Саме головне, що треба було зараз досягнути, те, щоб ви зрозуміли, що оці червоні лінії дуже близькі до вас. Що страх є у вас в парламенті, і я не єдина в парламенті, хто так думає. Що так думає весь український народ. Я сказала, весь український народ, який ви убиваєте, який ви розділяєте, з ворогом якого ви торгуєте. Ви не зробили в цьому парламенті нічого за 4 роки, щоб війна, яку ви розпочали, ділячи портфелі, не прийшла до вас в парламент. Не зробили нічого. І тому зараз це просто лакмус. А далі ви побачите, що буде. Якщо далі батьку доведеться підривати гранату в суді, для того, щоб хоч якось досягнути справедливості. Якщо далі військовим, які повертаються з фронту, доведеться закінчувати життя самогубством, а кулі в лоб так і не прилетіло тому, хто кричав і так просив собі кулю в лоба, то не я буду вашою небезпекою в парламенті. Вашою небезпекою буде ваш народ. Зараз 5 хвилин має виступ від регламентного комітету.
Перший заступник голови комітету Верховної Ради України з питань регламенту Павло Васильович Пинзеник, до 5 хвилин. Прошу включити мікрофон. А где будет? Повзає в Москву. Я думаю,
що після цих конкретних речей навіть по датах рівно 20 років. Я думаю, ці символізми, які закладалися Путіним через Захарченка і їх п'яту колону, були достатньо чіткі. Наша фракція ухвалила рішення голосувати за подання генерального прокурора, але при цьому є одне питання. Юрій Віталійович і пане голова Служби безпеки України, коли ви з такими матеріалами приходите в парламент, честь вам і хвала. Тільки коли на місцях по 109 статті проходять люди, які є депутатами сільських рад, або обіймають мінімальні посади, і єдиним їх злочином 109 статті спроба захоплення державної влади є політичні голосування в місцевих радах, от через це і викликають недовір'я до таких подань. Але тут, в перший же день, коли ми побачили це відео, я сказав, що це була одна з найкращих операцій наших спецслужб, на відміну від багатьох інших, які готувалися. Тому я думаю, рішення парламенту повинно бути ухвалене. Я думаю, що рішення парламенту повинно бути ухвалено відповідне для того, щоб назавжди, ніколи в нашій країні терор не був домінуючим, коли є можливість політично доводити свою позицію. Дякую. Вступити в список
її. Чи була якесь прохання, можливо, когось? Друге, ми чули, що тебе жінка звинувачували в зустрічі з Захарченком. Порошенка було прохання. Це треба було би сьогодні нам почути. Це вкрай важливо для нас всіх, для того, щоб всі питання були сьогодні озвучені, щоб це не було просто проголосували і все. Але я дуже сподіваюся, що Юлії Володимирівни немає, вона обов'язково дасть пояснення все-таки цього питання. Порошенко просив її особисто, особисто просив. Я дуже прошу, всі фракції виступають, мають право висловити свою позицію. Мають, звісно. Будь ласка, колеги, дуже чудово. Колишні депутати від Батьківщини завжди мають право полити брудом Батьківщину. Правда, правда. Ще, звичайно, тут мені нагадали, що я був в Батьківщині. Так, я був в Батьківщині. Але я цю тюрму зламала не тільки Ольгу Савченко. Тимошенко стала зовсім інше, ви це все прекрасно знаєте. Серйозно? Звичайно. А згадайте, будь ласка. Подстілка. Дивіться, а розповідайте, будь ласка. Про деокупацію Савченко, Тимошенко голосувала ні. Постанову про покарання Росії голосувала ні. Сьогодні ми будемо голосувати за невизнання виборів. Іди нахуй! Іди отсюда! До Порошенка! До Порошенка! Подстілочка, іди отсюда! Іди отсюда! Іди отсюда! Іди отсюда! І в Київраду заходить, і в Верховну Раду! Шановні пані і панове, хлопці і дівчата, підкреслюю, так бавитися з українською державністю і безпекою кожної людини в Україні і держави загалом не можна. Це викликає у мене сум і сором у людей. Це викликає гнів, ненависть і сміх. Половину ненавидять, половину сміються. Сьома, якщо не помиляюсь, полум'яна проповідь Генерального прокурора у Верховній Раді України про злочини, які він розслідує, і наші голосування про зняття недоторканності, арешти і затримання. Що це дало? Що це принесло країні? Кошти? Безпеку? Ні. Це викликає гнів і ненависть людей. Тому що сьогодні в парламенті відбувається злочин, коли неможливо повернути 15 мільярдів гривень вкрадених селян від двох олігархів. Це цікавить Генеральну прокуратуру? Ні. Це викликає гнів і ненависть у людей. Хто користується цим природнім гнівом і ненавистю? Людей, звичайно, тим користується ворог в тому числі. Як і зовнішній, так і внутрішній. Чи не є це спецоперацією з обох сторін, щоб не сталося вчасних виборів президента? Чи не є це спробою і зовнішніх, і внутрішніх ворогів, яким вигідний хаос в країні? Беззастережно така гіпотеза є. Я прошу Службу безпеки України, до якої є довіра, зайнятися і тим питанням, кому вигідний хаос в Україні. А хаос в Україні вигідний виключно ворогам. Це, що відбулося, це ще одна дискредитація, знаєте чого? Мирного протесту людей проти свавілля влади. Це дискредитація мирного протесту людей. Кожен, хто тепер буде виходити на протест мирний, буде або москалем, або терористом. Це є злочин проти українських людей. І останнє. Кожен народний депутат, в діях якого є ознаки злочину проти державності, має бути рівний перед законом і відповідати згідно закону. І нема 30 секунд і забавок тут бути не може. Але я нагадую Генеральному прокурору, кожен депутат
якому ми дали тут, звільнили від недоторканності, дали право вам на затримання і арешт. Кожен, пане генеральний прокурор. Шановна головуюча, шановні народні депутати, наша фракція чекає відповіді від Конституційного суду стосовно змін до Конституції, які проголосували в парламенті в жовтні 2017 року, і згідно з якими буде знята недоторканність з депутатів Верховної Ради з усіх. Це те, що ми з вами, весь парламент, обіцяв народу України і виборців, коли йшли на вибори. Наша фракція підтримує звернення і законопроект по зняттю недоторканності з президента, народних депутатів і суддів, коли він з'явиться в залі, і ми сподіваємося, що це буде якнайменше швидше. Ми не змінимо свою позицію і не будемо голосувати за зняття недоторканності з окремих депутатів. Ми наполягаємо, щоб це було знято з усіх і припинилося театральне шоу, яким вже бачимо кожен тиждень по зняттю недоторканності в залі. Друге, ви бачили фільм, я хочу нагадати, що це не перший фільм, який ми бачимо сьогодні в залі. Я хочу нагадати про фільм, а дехто з зала бачив все це на власні очі, про серпень 2015 року, коли було не намагання, а був створений справжній теракт, і коли чотири нацгвардійці, про що сьогодні згадував спікер, загинули перед Верховною Радою, захищаючи в тому числі і вас. Ви думаєте, після цього хтось покараний, хтось поніс покарання? Ні. Так само не покарані вбивці журналістів, які сталися два вбивства в центрі Києва. Непокарані винуватці підриви військових арсеналів, які злетіли в повітря чотири на протязі року. Тому, шановні народні депутати, ми вважаємо, що потрібно посилення правоохоронної діяльності по всіх напрямках і перш за все притягнення до тих винних терактів, які вже сталися. І останнє. Ми вважаємо, що головна причина зростання радикалізму в державі, і всі це знають, це тотальне зубожіння населення, яке сталося останні три роки. І боротьба парламенту повинна бути якраз причиною таких явищ, які штовхають людей на радикальні дії. Підтримка соціального населення, боротьба з бідністю і робота для народу. Дякую за увагу. Олег Ляшко, Радикальна партія. Історія із Надією Савченко викликає велике розчарування і дії. І не тільки в мене, а думаю, в мільйонів людей. Не думаю, а приконано. Мільйонів українців, мільйонів людей по всьому світу, які боролися за її звільнення. І я абсолютно впевнений, що мільйони людей, які добивали, щоб Савченко була звільнена, точно добивалися не для того, щоб вона потім з окупованої території возила зброю для вчинення терактів у Києві. Надія Савченко представляє себе героїнею і розказує, що, мовляв, якщо вона взірве парламент, органи державної влади і так далі, то вона буде героїнею. Очевидно, пані Надія погано знає українську історію. Українці ніколи не були терористами. Росіяни – терористи. І вся історія від царя – це свідчить. А українці, вони видатні, вони козаки, вони вміють захищати. Але у нас є така приказка – нам чужого не треба, але й своє не віддам. Хаос, терор, кровопролиття – це те, чого не хоче жодна українська людина, кого б це не стосувалося. Тому що за благими намірами боротьби проти президента, прем'єра чи депутата може бути чиясь дитина, чиясь жінка, хтось із журналістів, хтось із помічників, із абсолютно випадкових людей. Тому що міна дура, і вона не вибирає, куди летить.
чи у Ляшка, чи в Савченко, чи у жіночку, яка стоїть вахтером у Верховній Раді. Справді би героїзмом було, якби пані Надія, Надія, як прикро називати це ім'я, Надія. Бо для українців віра, надія, любов – це святі речі. А якби Надія скористалась би тією зброєю, так і дірвала свого друга Захарченка. Я думаю, що тисячі українських батьків їй би за це тільки подякували. Батьків, діти яких не повернулись з фронту. Батьків, які вийшли з полону, яких ми обміняли, закатованих, кастрованих, над якими знущались її друзі – Захарченки, Плотницькі, Ташкенти і всі інші. І коли вона розказує, що головне домовиться із Захарченком, а тут у Києві вже порішаємо, дуже прикро все це чути. Ви знаєте, в мене біль в серці, я товстошкірий, як політик, але мені дуже прикро, що нас так розвели, весь український народ. Історія із Надією Савченко війде не лише в підручники історії, а в підручники розвідки. Цю будуть вивчати, як із гімна можна зліпити пулю, впарити сюди в український простір і потім використовувати для хаосу і розвалу держави. Я хотів би звернутися до громадян України. Тому що багато хто з людей сприймає все емоційно. Я хочу сказати дуже тверезу річ. Іноземні спецслужби, і не тільки російські, а багато інших іноземних спецслужб, проводять цілий ряд операцій для розвалу країни зсередини. Люди добрі, будьте уважні, не ведіться, не все те золото, що блистить. Дякувати спецслужбам і очільнику спецслужби, який зараз знаходиться в Верховній Раді, за те, що вони зробили. За те, що вони врятували тисячі життів. Це факт. Це праця день і ніч простих працівників. Василь Сергійович, ми дуже вдячні. Я дякую від батьків, я дякую від дітей, всіх тих, хто міг загинути в мирному Києві, в першу чергу. Але я не про це хотів би продовжити. Останнім часом, знаєте, це от про те, що ми говоримо, воно дуже багато зайняло інформаційного простору. І я, зрозумівши, прочитавши цитату з його книги, прочитав, що в дитинстві замість вивчення української історії це досить багато вживало алкоголю. І воно не знало українську історію і не читало її. Всього 100 років назад такі самі представники, як оце зараз воно себе називає ліворуціонер, зробило все, щоб українська держава не відбулася. Все зробило, щоб українська держава не відбулася. І ви знаєте, коли я чую про те, що це недорозуміння готове було завести російські війська до українського Києва, то я хочу поставити питання, чи віддавало воно собі звіт взагалі? Знаєте, дуже легко назвати це божевіллям. Ні, це не божевілля. Давайте спитаємо у мого бійця, якого добивали російські солдати під Іловайськом. Особисто добивали Артема Кравченка. От я думаю, що якби це чудо завело сюди війська Росії, вони б стріляли і вбивали українців. Хто там гавкає? Хто там гавкає, Львові? Я, знаєте, можна багато говорити. Я знаю чітко, що зала зараз об'єднається і проголосує однозначно за всі подання Генерального прокурора. А зараз я хотів би звернутися словами великої Ліни Костенко. Душа спитала, доки втопили край у підлості і злі. І я сказав, чужинці, дайте спокій, не сійте зради на моїй землі. Уже і так насіяно, вродило,
вродило. Вже не бере ні плуг, ані коса, а ми ще є. І то найбільше, найбільше диво, що мій народ іще раз воскресав. Слава Україні! І дякую українським петербургам! Ще сьогодні зранку я готувався до того, щоб голосувати за зняття недоторканності і не голосувати за зняття під варту. Я ще дуже сподівався на те, що Надіна промова дасть нам змогу хоч якимось чином її амністувати. Але її промова повністю довела її вину, на превеликий жаль. Вона хоче об'єднати сепаратистів всередині країни, сепаратистів з ЛНР, ДНР і сепаратистів, які сидять, які переїхали в серце України в місто Київ. На превеликий жаль, я дуже сильно розчарований. Більше того, у нас були часи Голодомору, коли знищувався український народ. У нас були часи, коли Україна виїжджала мільйонами за кордон, тому що жити було неможливо. Тому що Росія вчиняла теракти, Росія знищувала найкращі, так сказати, слов'янські корені, тому що все вийшло з цієї землі. В серці тут цієї землі вчинялося дуже багато різних речей. Аскольда і Віра підняли на ножі люди, які прийшли з Новгорода, ви знаєте. Тут же москалі, я переконаний абсолютно, що вони б і сьогодні, якщо б зайшли в Київ, вони перебили б усі патріотичні кадри. Я абсолютно в цьому переконаний. Вони б нікого з вас не залишили в живих. І якщо хтось сьогодні не проголосує, а я не збирався голосувати ще зранку, я буду вважати його особистим своїм ворогом. Воля народу сьогодні голосувати. Колеги, виступи від фракції завершені. І зараз ми маємо 9 хвилин на виступи від народних депутатів за іншим. Тому прошу народних депутатів, хто має бажання взяти усі до обговорення, навести запит для виступу. Робите запит для виступу від народних депутатів. Тому що я здесь сижу, так? Я сижу на цьому місці. Хочу передати слово. Навіть країни НАТО зараз ховаються за нашою спиною, це все ми.
українського народу і навіть цього залу. Тут є протистояння українського народу і навіть Савченка, якої насправді корона просто виросла до небес, і вона вирішила, що вона може протиставитися і сама зайняти цю владу, сама зайти в адміністрацію президента. І це насправді гидко, коли корона однієї людини створює таку ситуацію в країні, яка дає можливість знищити нині українську державну владу і привести до влади Росію. Якщо тут падає парламент, то сюди приходить російський парламент, сюди приходить російський президент Путін, сюди приходить держава-агресор. Це все зрозуміло. І тому я дякую всім справжнім героям України. Їх дуже багато, які не мають цієї зірочки. Є справді багато, на яких зараз тримається Україна. Вони є скрізь, вони є в цьому українському суспільстві, вони є в цій залі. Вони є і в уряді, вони є серед чиновників, міліціонерів, військових, вони є серед всіх. Хай їх зараз менше, але зараз на них тримається ця держава. Слава Героям України! Слава Героям України! Лапін Ігор. Слава Героям України! Слава Героям України! Слава Україні! Я не зможу сьогодні говорити пафосні слова, Оля, ти мене знаєш. Я офіцер Збройних сил України і хочу сказати від себе, я мав честь захищати Україну в 2014 році. Хочу поправити надо тебе. Хочу поправити в тому сенсі, що не влада послала нас на війну вбивати українців. Нас не посилали на війну, ми пішли добровольцями, і ти пішла добровольцями, і я пішов добровольцями. Тут дуже багато і хлопців, які пішли добровольцями. Нас збиває російська агресія, нас збивають російські хуми. Я хочу лише пригадати дві битви, які прекрасно знають ті, хто були на війні. Бій за Металіст – це трагічна сторінка історії батальйону «Айдар», в якому ми разом воювали, де загинуло дуже багато наших хлопців. І я був в тому бою, і ти була в тому бою, і після того відбулося те, що відбулося. Таке відбувається на війні, коли хтось десь кудись випадає, бувають різні ситуації. Я хочу пригадати другу битву за Георгію. Коли разом з бійцями 8-го полку спецназу, яких я дуже добре знаю, дуже багатьох з них знаю, і не буду називати сьогодні їхніх позивних, коли хлопці спустилися до мене в Георгіївку, і в Георгіївці був захвачений Тамерлан. Це така людина, яку ми хотіли поміняти на тебе, комбат Мельничук підтвердить, і ще побратими, які були в Айдарі, підтвердить. Ми хотіли поміняти на тебе, але ти дуже, на жаль, увезли в Росію. Чому, на жаль? Тому що, можливо, не було би стільки різних речей, які відбулися після того. Ми йшли на вибори і обіцяли голосувати за зняття депутатської недоторканності. І я сьогодні проголосую за. Будучи твоїм побратимом і даючи можливість тобі довести в суді те, що ти сказала в ЗМІ, що це твоя спецоперація. Мені боляче голосувати за зняття недоторканності, ти знаєш, ну, для мене це дуже важкий період, коли стосується моїх побратимів. Але я, як твій побратим, проголосую сьогодні за, і якщо треба буде моя допомога, якщо ти не винувата, я буду намагатися довести цю невинуватість. Але якщо є твоя вина, ну, вибач, я голосую за зняття недоторканності. Дякую. Народний депутат, шановні колеги, я перш за все хотів нагадати слова президента України, який казав, що найкращим гарантом нашої незалежності є українська армія, є українські військові, є українські патріоти і в Службі безпеки, і в Генеральній прокуратурі, і в усіх тих, хто зараз бореться за незалежність нашої країни. І я хотів щиро подякувати і нашим військовим, і Службі безпеки України, і Генеральній прокуратурі за те, за ту блискучу операцію, яку вони провели. Крім цього, хотів би зосередити вашу увагу на тому, що це не просто відірвана дія певних осіб. Як ми побачили, це чітко спланована частина гібридної війни, яку веде країна-агресор проти нашої з вами країни, проти України. І сьогодні ми чітко бачимо, що війна йде не тільки на лінії фронту, вона ведеться Кремлем всередині країни.
І не тільки ці події. Давайте згадаємо, як прощили. Згадку про український кіноцентр міста нещодавно. Скільки інших подій відбувається. Ми маємо бути пильними. Ви знаєте, що сьогодні більш за все необхідно? Необхідна повна єдність. Повна єдність нації. Повна єдність влади. Повна єдність парламенту. Бо ви знаєте, от навіть коли говорять, хотіли знищити парламент. За те, що відроджена армія, хотіли знищити президента. За те, що відроджена армія, за те, що відроджена промисловість українська відборонна. За те, що Росія визнана країною агресором, в цій залі хочу вам нагадати. За те, що проведена декомунізація, і в Росії, ви пам'ятаєте, де вони зараз Сталіна роблять майже героя. І дуже багатьом людям це не подобається. За те, що відроджується Україна як Україна, і скільки рішень ми приймали, і по українському кіно, і по мові, і по музиці, і по іншим питанням в цій залі. Тому єдність – це ж надважливе питання, яке сьогодні має обов'язувати залу при прийнятті державних рішень. І ви знаєте, що стосується пані Савченко, то в мене до неї тільки одне питання. Коли це почалося? Це почалося в 2014-му чи набагато раніше? Дякую. Дякую. І заключний виступ від народних депутатів. Ви не вступите, я б'єш слово. Ні, мені ж не хотіє слово. Ми не чуть Ігоря Витумаку, не вибачте, я думав, що ти нічого не варто. Ми не чуть Сергій, що після цього. Скільки ще? Один. Останній. Доброго дня, колеги. Доброго дня, шановний український народ. Те, що сталося, ми фактично, коли зустрічаємося з побратимами, я таке чую кожного разу. Ми з вами дістали український народ. Вони хочуть змінити владу. І ті, хто взяли руки зброю, захищають там на фронті, вони, повірте, вони хочуть іншої влади. Не та, що їх грабує. Не та, що не дає їм жити. Коли матері і жінки загибли, пишуть мені, а хлопці за це помирали. Але з іншої сторони, те, що теракт був спланований, ну, те, що він був спланований, скажімо так, на двійку, це 100%. З такими, хто так планує, не посторожити, не вкрасти. Але терорист в країні недопустимий. Але прошу вас, ми маємо зробити все для того, щоб змінити владу. Ми людей дістали. Якщо ми це не зробимо, вони будуть діяти далі радикальніше. І вони це зроблять. Не Надія, то хтось інший, повірте мені. І те, що намагається Служба безпеки втримати ситуацію, так, з однієї сторони, частина служби працює на недопущення цих злочинів, а інша частина служби платує на дискредитацію її. Я хочу просто зачитати один з документів Служби безпеки України від 19.06.17 року за номером 3837-103-50Т. Антитерористичний центр ФСБ України проводить комплекс агентурно-оперативних заходів щодо документування антиконституційних діянь Мельничука Сергія Петровича для накопичення доказової бази з метою відкриття кримінального провадження та притягнення його до кримінальної відповідальності. Тобто Служба безпеки України веде слідство окремо. Хто давав дозвіл на це? По якій кримінальній справі? У мене питання до начальника, до голови Служби безпеки України. Підписаний цей документ Маліковим. І я думаю, не по одному ще депутату, які не угодні до влади. Таке йде. І ще одне. Те, що було сказано генеральним прокурором, що в 2014 році були тоді домовлялися. Так, в 2014 році ви домовлялися через Олега Недаву. Домовлялися з терористами.
Так же само і Надія домовлялася з ними. Так от, розслідуйте Недаву і розкажіть, як він домовлявся, і як ви хотіли б тебе Найдар вивезти з зони АТО, а мене на психіатричну експертизу відправити. Нічого, під тушкоботом теж. Отже, колеги, завершений збір доповідь народних депутатів. Зараз завершальне слово. Спочатку Савченко Надія Вікторівна, і потім Юрій Віталійович. І Юрій, ні, спочатку Юрій Віталійович. Спочатку Надія Савченко, потім Юрій Віталійович. І потім голосування. І, колеги, через 7-8 хвилин відбудеться голосування. Я, щоб не порушувати ані мінуту регламенту, сказав, що Надія Савченко після 3 хвилин захоче продовжити виступ. Я додам ще 5 хвилин, оскільки вона не завершила. Потім Юрій Віталійович, і потім голосування. Я заключного слова запрошую народного депутата України Савченко Надія Вікторівна. Важка ситуація в залі. Щоб трохи заспокоїти ваш пил і ваші нерви, хочу вам сказати, що в Україні дійсно є вихід. Без терактів, без складних моментів, які можуть зруйнувати Україну, є звичайний простий вихід. Це дійсно законний вихід. Це зміна політичної системи. Це той закон, який ви не приймаєте про виборчу систему. Це можливість надати українцям як вибирати депутатів, так і відкликати. Не орієнтуючись на політичні партії, а орієнтуючись на людину, яка тримає своє слово і працює для народу. Це право українців мати право на референдум. Обов'язково, щоб влада їх чула. Це звичайне конституційне право людей, яке у нас не виконується. У нас є в Конституції записано про референдуми. Ми жодного разу цього не бачили. Ми не можемо зробити імпічмент президента. Тому у нас відбувається Майдан. Для того, щоб можна було зробити ситуацію в Україні, без зламу України, без приведення сюди ворога, це дійсно є ще поки що у ваших руках, у наших руках. Зробити це в конституційний спосіб. Нам потрібно призначити конституційний конвент, групу, яка напише нову конституцію. Нам потрібно запустити її через референдум українців, для того, щоб українці визначили суспільний договір, по якому вони будуть жити далі в Україні і діяти, і співпрацювати із владою. Не так, як у нас записано в Конституції, ми, Верховна Рада України, затверджуємо. Ми повинні врахувати волю народу, для того, щоб не повіяв вітер з холодного яру. Кожного разу, виступаючи тут, ви переводите все в політичні моменти вигідні вам. Кожного разу, виступаючи з цих трибун, ви намагаєтеся людям забрехати вуха так, щоб вони не зрозуміли, де правда. Не зробила ця влада нічого для того, щоб Україна залишилася сильною, незалежною. Не зробили ці люди, які впродовж 26 років в парламенті, цього самого для українців. Звинувачити мене у зраді України, так як ви зараз звинувачуєте ще дуже багатьох тих добробатів, Ігор, які пішли на фронт, яких зараз депутати змушені йти брати на поруки. Звинувачувати і робити вчорашніх героїв сьогоднішніми антигероями тільки через те, що вони не згодні із позицією і політикою нинішньої влади. Це зараз дійсно все, що може зробити влада, все, чим вона користується. Дати вам можливість зрозуміти, що теракти, які ви робите економічними, теракти, які ви робите фінансовими, теракти, які ви робите комунальними платежами, законодавством України, відіб'ються по вас. Українці починають розуміти. І ця ситуація, яка була створена мною зараз в сесійній залі, яку треба було придумати якийсь вихід. Я завжди українцям говорила, що я не буду викликати вас на Майдан. Я не хочу, щоб ви мерзли і помирали. Я не дію так, як та влада, яка прийшла до керма. Я не дію тими методами. Я хочу запустити щось. І якщо ви дивилися це відео, там було дуже сказано, така одна фраза. Пару разів було повторено рубано для камери. І мною була сказана фраза, що герої повинні умирати. Так, повинні, якщо того вимагає Україна. Україна понад усе була, є і буде. Неважливо, виживу я чи виживе ще хтось. Виживе Україна. Україні буде.
Слава Україні! Героям слава! До заключного слова запрошується генеральний прокурор України Юрій Віталійович Луценко. Через кілька хвилин відбудеться голосування, і я прошу усіх зайти в зал та приготуватися до голосування. Будь ласка, Юрій Віталійович. Шановні народні депутати, іде війна. Українсько-російська війна триває вже більше, ніж для України тривала Друга світова війна. Завдяки нашим героїчним збройним силам, всім українським владним інституціям створена українська армія, яка унеможливила військове захоплення нашої країни. Завдяки міжнародному антипутінському фронту, це також військове вирішення для Путіна проблеми України стало практично неможливим. Тому основні зусилля агресора останні роки зосереджуються на підриві України зсередини. Те, чим завжди знищували України всі її спроби стати незалежною державою. Так, як знищували її в часи Хмельницького, так, як знищували її в часи Рогіни, так, як знищували її в часи національно-визвольних змагань початку ХХ століття, середини ХХ століття, завжди знаходилась людина, яка одягала на себе личину патріота і взривала українську державу. І після цього приходила чергова окупація, яка заковувала українців в ярмо. Не мною сказано, а святим письмом, розділений дім не устоїть. Найбільше, чого хоче Путін і його п'ята колона тут, в Україні, розділити нас. За останні місяці Служба безпеки разом з Генпрокуратурою та іншими спецпідрозділами правоохоронних органів викрила велику мережу антиукраїнських центрів. В Херсоні, в Харкові, у Львові, під Києвом. Всі вони отримують кошти за свою антиукраїнську діяльність, за голосування на сесіях облрад про імпічмент, що розхитує довіру взагалі до інституції президента, а не до конкретної особи. За те, щоб ганьбити усіх депутатів огульно, для того, щоб Україна не вірила нікому і вибори взагалі не розглядали як можливий демократичний шлях змін країни. Сьогодні ви присутні при виявленні ще одного важливого елементу цього внутрішнього антиукраїнського фронту. Терористичний дует Рубана Савченко не є окремим епізодом. Впевнений в тому, що він координується з усіма іншими елементами антиукраїнської діяльності. І Служба безпеки України, і військова прокуратура має головне завдання – встановити того ляльковода, який заряджає листівками, грошима, мінами, гранатами проти української держави. Тому сьогодні тільки початок процесу, а не кінець. Ми здогадуємося, хто цей ляльковод. Бо чуємо тут гасла так званого українського вибору про збройний прорив. Ми щойно чули не один раз у промовах народного депутата, суб'єкта мого подання, про збройний переворот на Майдані, про олігархів, які його нібито фінансували, про те, що Порошенко розв'язав війну, про те, що ми не хочемо почути народ Донбаса. Все це вже ми чули в Сімферополі, в Луганську і в Донецьку. І автор цього поки що схований за лаштунками. Знаю і зроблю все, щоб прийти сюди не просто назвати прізвище, а проголосити про порушення кримінальної справи і притягнення головного ворога України, який організовує цей внутрішній підривний антиукраїнський фронт. Тому, шановні, я не розписався. Шановні, посада генерального прокурора відрізняється від народного депутата тим, що мені недостатньо скандувань. Мені потрібні факти. І я дуже розраховую, що члени... Будь ласка, завершіть. Члени антиукраїнської мережі все ж таки визнають свою вину, покаються перед українською державою і народом і назвуть того, хто зарядив ці торпеди проти нашого народу. Зараз прошу для цього, саме для цього, для торжества закону, для захисту держави, для спокійного життя людей, простих на вулицях Києва,
проголосувати за мої три подання, три часа. За притягнення до кримінальної відповідальності, за затримання і арешт. Мені також нелегко це вас просити. Але вдумайтеся, колеги, по 258 частина 3 тероризм сидять сотні підозрюваних, які привозили зброю і готувалися до вчинення терористичних актів або стріляли наших солдатів. Якщо ми сьогодні візьмемо трьох бійців, бойовиків ЛНР чи ДНР, це 358 частина 2, теж пожаліємо, теж не арештуємо. Не створюйте прецедент, закон один для всіх. Для тих, хто отримав зірку, і для тих, хто відверто забив на шльопку ДНР. Для всіх український закон має бути один. Прошу голосувати за. Отже, шановні колеги, обговорення завершене. По повній процедурі ми переходимо до прийняття рішення. Відповідно до статті 80 Конституції України, частини 7 статті 221 закону про Регламент Верховної Ради України, ставлю на голосування питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Савченко Надії Володимирівни. Прошу народних депутатів голосувати. Голосуємо. Савченко Надії Вікторівни. Прошу голосувати. Голосуємо. Буде три голосування. Рішення прийнято. Друге голосування відповідно до 2060 Конституції України, частини 7 статті 221 закону про Регламент Верховної Ради України ставлено голосування питання про надання згоди на затримання народного депутата України Савченко Надії Вікторівни. Прошу голосувати. Рішення прийнято. І третє голосування відповідно до 80-ї Конституції України, частини 7-ї статті 221 закону України про Регламент Верховної Ради ставлено голосування питання про надання згоди на обрання стосовного народного депутата України Савченко Надії Вікторівни запобіжного заходу у виді тримання під вартою. А решту прошу народних депутатів голосувати. За. Рішення прийнято. Я повідомляю Генерального прокурора України про прийняте рішення Верховної Ради України по всіх трьох поданнях Генерального прокурора. Шановні колеги, прошу всіх лишатися на місцях. Зараз дуже важливі питання.